trust in my self-righteous suicide. I cry when angels deserve to
it up. Pretending, 'cause now you're winning. Here's our beginning.
на виході вдало Поштаренко. Тепер уже після вкидання. І є подача. Точно у руки Поштаренко. Поштаренко спробує швидко розпочати атаку своєї команди. Це може бути небезпечно. Але грамотно у центрі поля вдається наступ зупинити. Одним із ключових футболістів у першій лізі. Але по завершенню попередньо кілька варіантів, хто може пробити. Прямий удар по воротах є, непогано. Поштаренко вступає в гру. Не вдалося витиснути нічого з цієї атаки. Далі був удар опорного півзахисника кіровоградської команди Сокуренка. Залишається до закінчення основного часу. Ротація «Авангард». Подача і удар по воротах. Який сейв дається Поштаренко. Дуже хороший момент і відмінно. Поштаренко рятує свою команду. Дивимося ще раз за цією подачею. Подача ідеальна, удар дуже хороший і Поштаренко.